Такої, як Конституції України, то в нас немає, так на мій погляд. Тому що те, що записано в Конституції, воно не виконується абсолютно, тим більше для таких людей, як я. Всього-навсього. Медицина безплатна по сьогоднішній день, а всюди платна. От, лікування, гроші і так далі, це все так, то, що для такого населення, простого населення, потрібно міняти так Конституцію, щоб вона працювала, на першу, щоб вона працювала. Бо будь-яка Конституція чи будь-який закон, який не працює, він не є законом. Моя думка, Верховну Раду трошки зменшити. А так Конституцію не потрібно змінити. Нехай би залишилося так, як вона є на даний момент. А там через пару років можна буде подумати. Оскільки змінюється світ взагалі, змінюється Україна, оскільки вона більш вона підтасовується якби під взагалі під світ. І потрібно закони змінювати, оскільки змінюється там, наприклад, і інтелектуальна там власність, і ще там, що в нас якби недопрацьовано в нашій країні. Тому потрібно якби змінювати. І змінювати, вдосконалювати, тому це є ефективно, потрібно. Права є всіх. Конституція, в принципі, для того, щоб визначити всіх права, обов'язки. Просто кожен по-різному це використовує, це ще написано в Конституції. Тобто ті, кому потрібно, ті свої інтереси відстоюють і можуть доказати щось. Прості люди можуть посилатись на Конституцію, але, в принципі, якщо проти них діє система наша, то це, що записано в Конституції, для них не відіграє великої ролі. В принципі, це для нас важливо, але мені здається, що в нашій державі вони не дуже виконуються, і тому, в принципі, люди всі, мабуть, живуть так, не дуже звертаючи на це уваги. В принципі, я так само роблю. Живу, шукаю сам собі, як правильно жити.